Перших свідків у справі заступника Слов'янського міського голови Віктора Воропаєва заслухають вже в квітні. Так сьогодні вирішила колегія суддів Слов'янського міськрайонного суду. Спочатку досліджуємо письмові докази прокурора та речові докази прокурора. Допитуються свідки обвинувачення, потім докази сторони захисту, свідки сторони захисту, потім речові докази сторони захисту, потім свідки сторони захисту. І потім ми вислухаємо Воропаєва. Нагадаю, Віктора Воропаєва звинувачують у посяганні на територіальну цілісність України та створенні терористичної організації. У квітні 2014 року Воропаєв, головуючи на позачерговій сесії Слов'янської міськради, виніс на повістку дня питання про призначення проросійського найманця Пономарьова головою виконкому та голосував за проведення так званого референдуму. Максимальне покарання за такими статтями – до 15 років за ґратами.